незаконно видобуває українські енергоресурси у Чорному морі. Прикордонника разом із фахівцями НАК «Нафтогаз» під час планового обстеження зафіксували російські бурові установки в районі газових родовищ в економічній зоні України, повідомили у Держприкордонслужбі. Усього виявили близько 20 об'єктів, на кожному були озброєні люди. При наближенні корабля морської охорони вони займали бойові позиції, а іноді наводили зброю у бік українських прикордонників. Акт про правопорушення передали до військової прокуратури. Зафіксовано значні порушення як конвенції з морського права, так і інших порушень законодавства України, що стосуються виключно морської економічної зони України та інших нормативних актів з питань екологічної безпеки, видобутку надр та інше. Повернення цих об'єктів в Україні є нагальною потребою. Це повернення пов'язане з комплексом заходів. Один з них – це ті процеси, які сьогодні відбуваються в міжнародних судах та арбітражах, насамперед спеціально утвореному арбітражі з питань порушення Російською Федерацією конвенцією з морського права. Але цього недостатньо. Для відповідного повернення необхідний також комплекс військових та політичних заходів.